Так, продовжую своє відео. Тут капусту привезли. Привезли і в мішках, і привезли в бананках. І просять 3,50, так? Да? Одинакова ціна. Так, одинакова ціна. Бачите. Це я йду по там, де картопля. По ряду, де картопля. Зараз буду показувати картоплю. От гарна вік. Цибуля 15 просять. Красавиця. 15. Лише у вас 3 бананки. 3 бананки 15, ну дуже красиво, бачите. Береш, це салатна. Салатна. Я ще такої гарної тут не бачу, якщо чесно. Просто вона вистояна, я вам скажу. Ну вона ще не налита. Бачите, зрозуміло, вона зрозуміло. Ну красива, красива. Це ж побачив Кірас, прийшов. Бачите, теж вона. Бананках, ну вид ліпше, звичайно, чим міська. Дуже красиво. Добре, дякую. І скільки ви просите? 18 кажу. 18 кажуть, а вони що хочуть? Поняв. Чим дешевше? Так. А як ви хочете здати, припустимо? Ну от 18, це я теж так їздю і кажу. 18. А у мене є ще потолок. Оцей потолок який? До? 16 хоча б. Зрозумів, зрозумів. Ну до 15, типу так. Зрозумів. До 15. 11. Бачите, в таких мішках, оце такі мішки ще є, теж воно дихає, і 11 просить. Ну, красиво. 11 цю просить. І є ще отака морква, просить 14. 14. Така менша, то по 7, певно, дата. Менша оця, певно, а ця більша. Цибуля, скільки ваш? 7 гривнів просять. 7 гривнів просять. Це молоденька цибуля, бачите. 7 гривнів. А за скільки так віддаєте? Бачу, ви продаєте. По скільки? 7 гривнів. А, щоб взяти 7 гривнів. Зрозумів. Нормально. А тут взагалі красавиця. Просять 10. Бачите. Красива. Складена. Отак вкладається. Красиво, так вкладається. Теж висушили і в такі мішки, бачите? В такі мішки. Бачите, такі мішки. І скільки ви просите? 12 просять. Ну красиво. Бачите, вона вже висушена і вже такого нічого не буде. А в мішках таких прій, якщо далеко, і все. Красиво. Картопля 12 просять. Картоплі є чимало, картоплі є чимало. Є різні картоплі, червоні, не відрізняються від таких. Бачите? Картоплі – це якраз я на картопляному цьому. Картоплі чуть-чуть, щоб аж багато, ні, але є трошки. На Новий год він участвував. А у вас який сорт? Слов'яночка. І скільки слов'яночка? 12. 15. 15. Хочу за слов'янку 15. У вас почому? 12 просять. Це біла. Трошки є, трошки картоплі навезли. Небагато, звичайно, тут ще пусті ряди, бачите. Ще пості тут мають бути забиті, але закупа теж є багато, площадка забита. Так що картоплі трошки є, трошки, але це ще рано. Отакі кроп є, по чому? 8. А, кроп 50. 50, хоче кроп, а буряк по 8. Да. Це водин? Да. Це водин, бачите? Вже дозрівші, хороші, молоденькі. Такі красиві. 8. Питайте, в чому ж кабачок? 13. 12 просять. Бачите. Щоб його багато було, я не бачу. Там трохи було. І тут одна на картопляній ряді. А тут привезли капусту, бачите, насипом. І скільки ви просите? 6. 6 просять. Ну капуста непогана. Бачите, свіженька, чистенька, так. Час назад тільки шпулявий. Бачите, красавиця. Вона взагалі красиво. Це просять. Це просять, а будуть ходити, звичайно, збивати. Трошка є, звичайно, є трошка. А там є. Бачу. Дякую. Тут ще є. Картоплі трошка є. Капусти є. Є трошка картоплі. Трохи є, бачите. Там картопля, тут взагалі бус і цей. Трошка картоплі є.
Трохи картоплі є. Привезли ще. Зараз я гляну. Посадочна, посадочна. Це наша, так? Да? По чому вона? І сорт? 9. Кажете сорт? Red Scarlet. Red Scarlet. Red Scarlet. Таку саму, як ми молоденьку бачили. А це бачите тут. Ну вона непогана. Вона смачна картопля. Бачите? Много вам треба? Скільки така? 600 кіло стало. Я розумію. 700. Ну, якщо все будете брати, 10-50. Ви розумієте, бачите, один спросить, 10-50. 10-50. Це хлопці торгуються добре. Не скидає до 8, а 10-50. Сказали вам, ви хочете беріть, хочете не беріть. От такі діла. Дуже дякую. Кілограм остався. Бачите, є зередиска, 25 хлопці просять. Ну, це перва машина. Перва це називається ґрунт. Ґрунт. Стой нема. Бачите. Хлопці продають редиску, ну дуже-дуже-дуже красиво. Що за реклама бачить? Зараз скажу. Та ні, наша сонця двотача. Оскільки? 35 хочуть. А бурячок по чому? 8 просять? Ні, просять 9, 8 взять. 9 взять. Отак, розумієте, 9 просять, 8 взять. Ясно, дякую. Де ж капані? Зрозумів. А ваш перчик по чому? Просите і здати? 50 забрати. 50 забрати. Це є. По 30 цукіні хочуть. Та сонце не так. А це? Що, здало? 20 просять. Бачите, порей гарненький. 20 просять. Такі гарні. 55 просять. А чуть-чуть менші. 35. Бачите. А сорт скажете? Поняв. А це спаржева фасоля. Не спаржа, а спаржева фасоля. Бачите, яка вона? Скільки? 150. Бачите, це фасоля. Питали різниця. Різниця є велика. Що спаржа, а що фасоля спаржева. Ну, вона жариться разом з тим. Колись я сажав, і в нас на Західній багато сажають її. Вона є різна, є і жовта, є і зелена. І вона прямо так з руками жарить, дуже смачна. Яка гарна, бачите. Ну, красиво. Я з водителю позвоню, голова де-то не знаю де. 30. Голова в нього. Бачите. Є капусточка така маленька. По чому ви хочете її? Така 4, така 3. Ну, така менша 3. Ну, вона набита хороша. Набита хороша. Свіженька привезена, бачите. 50 можна купити, 20 кілограм. По чому? 65. Бачите, 65 за 60 можу додати. Скільки? 8. Трошки млікувата, мабуть, що? Ну просять 8. Ні, ну просто. Просто. А, віддаєш на за 8, да, типа. Поняв, все. Нема питань. Не, красиво, я не кажу, що вона погана. Красиво, бачите? Красиво. Просто там більше просять, я кажу. Да, кожен товар має свою ціну, все правильно. Бачите, тут 8 на отдачу. Він то 10 просить, але 8 ви хочете забирати все за 8. Ну, морква молода, тут нема спору, одна в одну. Така гарна, хочуть 70, бачите. Ну, гарна. Ще є тут євротарі. Скільки ви просите? 60. 60 просять, бачите, теж. Євротарі. 60, дивися, тут 60 просять. А тут взагалі красиво. Оці 60, а мільча? 30. 30. А це красиво, теж євротара, це бачите. А ти раз не так? Не треба. А відки ти знаєш? Так? А відки знаєш, дивися. Ну дивляться ж підписані, ми ж це не тільки узнаємо через да. Це. Ні, серйозно? Так, ну кажи, ну, хто? Ну так, до півдев'ятого завжди зйомка йдеться. То я відсвати. Мазур Ярик. Ти вгадав. Обманюється. Серйозно. Де ти сидів з дядьком? В машині. Куди ви знімаєте? 10 гривень сарки. Добре. Віса готові. Добре. Добре. Я возле туалету стою. Дивіться, які красиві.
дивіться, який красавець. Е? І скільки ви хочете? 80 виказати. 80 купону карбованців. Бачите, купону карбованців. Бачите, які красиві. От такі здорові. Це ви в Ютуб викладаєте? Так. Що ви то фоткаєте, це другий сорт? Ні, я знімаю, я не фоткаю. Я знімаю, це другий сорт. Так, черешні трошки навезли. Чимало, вже її бачите, навіть євротарок гарненька така. Дуже гарно. Вигляд. Де він? Знімаю, можна? А чого? Добре, не хоче, не хоче. Отут оп'ять гала. Бачите, красива жовта. Ви питали, яка жовта? Ну, от вона така. Зверху вона просто білувата, виглядає жовта. А так вона красива. Дивіться, на сонці вже бомба. Вона і роди нормально, і є, і є. Її, хто хоче на посадку, і вона роде непогано, кажу ще раз. Вона хоч середній сорт, але вона роде непогано, ви ще встигнете. Далі, якщо посадити в кінці, в кінця буде, хай буде, ну хай червня, на початок липня, до жовтня місяця вона вас дозріє. Пройшлий рік я садив, так що непогано вона робить. Вона дуже смачна картопля. Для себе, хто хоче, беріть 100-200 кілограм, не пожалієте. Буде дуже добра картопля. Коротше, вона ще є. І на складі є. Бачите, дядька постійно він тут торгує. Заходьте, беремо. Так, зараз покажу вам, я вийшов за територію. Очередь з Радинська, чимала очередь бачу. З сторони Каланчакаві, там від Брильовки, трошки менше. За куб є, бігають, це показує. А тут чимало є вже, бачите? Аж от, да, очередь тягнеться. А в ту сторону трошки менше. До заправки і все. А в ту сторону довше. Отак хочу вам сказати. Так, не було сьогодні у нас броколі, не бачив. Не бачив я броколі. Тепер чесника не дуже багато, зразу кажу. Трошки навезли картоплі, ще везуть, не знаю, що навезуть. Но базар, що був забитий, коротше, продавців мало, закупа багато. Це хочу сказати вам ще по такі. Ну, ціни, бачите, ціни трошки падають помало. Огірочок ще тримається, кабачок трохи падає. Картопля 10-12, ну це просять. Віддавати вони. І людина, ви бачите, картоплю везуть цілу, цілий прицеп, ну тут багато є. Ну і закупу, звичайно, то треба скільки заповнити ті буси і ті фури, щоб, коротше, нормально все. Ну на цьому я буду закінчувати, ще приїхав по ділах. Будьте всі здорові. Пишіть в відповідях, пишіть, скільки, по чому здають. Це дуже, особливо, хто вечором здає картоплю, хоч по скільки здаєте. Ціни на картоплю, на кабачок, на все, що, то його, щоб людина знала. На капусту, капусти небагато, щоб було аж так багато, небагато є. Трошки вона піднялася, мільша то просять два, а таку більшу, то вже, і навіть до шести бачив. О, цвітняка дві машини. Сині були 90, за 80 мужик віддав. Небагато, 6 бананок, але віддав за 80. Пишіть, буду радий вам відповісти. До побачення. Всім здоров'я.